українцям загрожує нова хвиля зубожіння. Фахівці з демографічного інституту підрахували, що у 2015 році понад 30% наших громадян опиняться за межею бідності. Зокрема, це торкнеться бюджетників, пенсіонерів та переселенців. Причина – війна на Сході та падіння гривні. І експерти вже навіть розробили спеціальну методику, як вижити у скрутні часи. Про це дивіться у сюжеті Ольги Чайко за 10 секунд після реклами. Уже рік Наталя знає, що таке бідність. Вона втекла до Києва з Луганська, живе в невеличкій кімнаті у санаторії в Пущі Водиці з трьома дітьми. Найменшому 4 місяці. Їхні статки – 2400 гривень, які держава платить на родину переселенців, та ще так звані дитячі гроші, трохи більше – 800. Нам повезло по сравнению з остальними тим, що ми платимо за жилье не таку ж велику суму. Економимо ми, звісно, на всьому, що можна, але ще плюс в тому, що нам допомагають волонтери. Старший син танцює, тож треба платити ще тренеру. Родина зняла паски. Забули, що таке риба, м'ясо купують зрідка. Трохи допомагає мама пенсіонер, вона теж з Луганська. Я вмію економити. Я виросла в багатодітній сім'ї. Рукоділлям потрібно зайнятися, я в'яжу добре. Пані Світлана – інвалід другої групи, і допомогти їй нікому. Діти померли, у неї алергія і цукровий діабет. Раз на тиждень жінка торгує у Києві чорницями, возить ягоди з Коростишева. Інакше вижити на 1083 гривні пенсії неможливо, бо є ще комуналка і ліки. Все, як підніметься ціна, так я не знаю, як виживати. У дім престарілих, мабуть, так туди ще молодих не беруть. Слава Богу, ці секонд-хенди є, можна щось там подешевки. За межею бідності, за прогнозами Інституту демографії, до кінця року опиниться понад третина українців. Головного удару по економіці завдала війна та падіння гривні. В інституті кажуть, це найгірший показник з 2000 року. Досі бідно жив кожен четвертий, п'ятий українець. Найскладніше становище в сім'ях, де є двоє і більше дітей. У нас поширена бідність серед працюючого населення. Якби це торкалося тільки некваліфікованої робочої сили, це ще б можна було пояснити. Бідними вважають тих, хто живе місяць на 1230 гривень. Таку межу визначили 2014-го. І поки не перераховували. Тут розуміють, навіть найбідніші часто мають так звані сірі доходи. Однак нині на нестачу грошей скаржаться майже всі. Як прожити на те, що мають, українців вчать на спеціальних курсах. На них записалося майже 2000 чи родин по всій Україні. Прожити на мінімалку майже неможливо, і це змушені визнати усі фахівці. Однак є ціла низка порад, як зекономити на цілком очевидних речах. Наприклад, замінити ось таке мило незрозумілого походження і навряд чи корисне можна сумішю харчової соди, гірчиці та господарського мила. Той же набір можна використати при пранні. Вікна замість дорогої хімії можна мити оцтом та нашатирем. За рік економія сягне сотень гривень. Воду наливати в миску, а не пускати потоком і зекономити на рік до 200 літрів. На витягнутих з розетки електроприладах та вчасно вимкненому світлі можна заощадити 11% електроенергії. Не треба забувати про субсидії. Дуже часто люди скаржаться на те, що їм не дали, не поміняли, не поставили, не навчили і так далі. Після навчання і виконання певних змін в своїй поведінці і перетворення їх у звичну поведінку членів родини, це приблизно до 15% сімейного бюджету. Українці за інерцією сподіваються на доброго дядька, кажуть науковці. Натомість їм варто більше робити самим. Адже на те, щоб підвищити мінімальну зарплату та пенсію, принаймні на 100 гривень, до кінця року державі треба розшукати 12 мільярдів гривень. І це ще буде щедрість. Ольга Чайко, Максим Позивайло, Ростислав Чомко, Валерія Герасименко. Факти. ICTV.